Selam алейкум, хайырлы акшамлар сайгылатыр телеканалының телесерджилері. Бүгін информацион программасына серетесіңіз. Студияда сіздер үшін мен Гүлсум Халилова Челшам ве невбетеке Хыр-Хыр-5 даққа девамында Хырым ве Хырым этрафында юзберген Украинада алып кечкен ен мерахлы ве сон хаберлерді мұзакере етежекміз. Сіз де бізімге янымызға қошыла білесіңіз, экранларыңызға режиссерларымыз телефон номерасына тақзим ете 073-419 4158 Вайбер вастасы или студиямызға қошылмаға имканыңыз бар, еді скайп адресімізді қолана білесіңіз. atr.tv бұл бізім адресіміз. Мен ісе яйынымызны бойле хаберден башламаға істейм. Бүгін Ақорчалайжы Абдурештаға Джипаровның айтқанына көре Ақмесжит шеері хош келді живарларында, қасабасында Абляким Керимов соқағы бойынша яшаған бізім семердешіміз Руслан Рамазановның евінде түнтуф өткерілді. Саба саат 6-дан 7-ге жасыжғалжылер евіне басып кіргенлер белі олмаған бір жинайы дава этрафында алып баралған тақиқат için оны шаат оларақ евінде бойле бір түнтуф кечіргенлер. Бұл ведігер меселеріні шымды яйынымызға бағыланған Қырымтытар милли межес азамыз Гайна ханым Юкселінен бағалап етмеге планлаштырдық. Селям алейкум, Гайна ханым. Алейкум селям. Сізден бұл Рамазан айы башлағанынан берлі көрішмедік яйынларда бөлі жанлы шекілде. О себептен сіздердің де Мүбарек Рамазан айынан хайырлаймыз. Sağ olunuz. Cümlemizge hayırlı olsun. Ramazan ayı böyle güzel geçsin. Ramazan bereketini hepimiz toyayık. Cümlemizge çok sağ olunuz sizde kıymetli sözleriniz için. Gayna hanım, tintuvlerden kelini subetimizne başlayaq. Bugün nevbetteki tintuvler işgal etilgen Kırımda otkerilgen Tunevinke Bahçeli kasabasında otkerilgen tintuvlerge benzer bir şey oldu bugün. Kene nasıl kıymet kesiz? Yani nasıl ki kıymet kesik böyle bir zor meselege, zor vakia. Yani insanlar orada devamlı tehlike altındadır ve bu tehlike afsuski hiç bitmey. Yani yarın bir gün kimge gelecekler, nasıl bir şekilde davranacaklar kimse bilmey. Ve biz görüyoruz bu baskılar, bu represiyalar maalesef bitmey bizim Kırım'da. Yani benim mında aytacak sözlerim elbette insanlara geçmiş olsun deyip aytamın. Tek duam var, ondan sonra böyle cinayı dava olmasın ve bu mesele boyunca hepimizin gerekli şeylerini yapmak gerek. Yani malumatlarını toplayıp dikkatini çekmeye ve ilerideki mahkemelerde bu mesele bakılsın deyip çalışmalarını sürdürmek yapmak lazım deyip düşünüyorum. Қатенде бұл кібі вазиетлеріні айтқанларына ашыкар етмек мұйым вазифелер сырасында ве мен манлағаныма көре бұл ве дегер ақ бозғынлықларыны Бірлешкен Миллетлерінің Тамыр халықлар, невбеттеке тамыр халықлар сессиясы черчевесінде де лаф етмеге ве көтермеге планлаштыралар. Сіз де бір қашкері іште бұныле бағылы өзінің Facebook сайфенсіңізде бөлеп перепостлар япқан едіңіз. Менің білгеніме көре бүгін Рифат Аға Чубаров енді Бірлешкен Миллетлерінің бұл сессиясында иштирак етті ве чықышта бұлынды. Дегер милли межес азаларымызды невбеттеке афта бұл топлашуда иштирак етмелі. Насыл бір нәтижелеріні беклейсіңіз, насыл бір файда кетіре біле бізге бұл меселерінің Бірлешкен Миллетлерде ашыкар етілмесі? Bakınız Gülsüm Hanım, men mümkün olsa bu sualge cevapını Rusça vereyim. Daha çok insanlar bunu anlasın deyip. На данный момент за 7 лет оккупации Украина получила наивысшую международную поддержку в плане принятия международно-правовых актов с осуждением оккупации Крыма. И Международный форум по правам коренных народов — это та площадка международная, которая непосредственно касается вопросов и проблем крымско-татарского народа. Наши представительные органы, наше национальное движение, оно не возникло потому, что существует постоянный форум по правам коренных народов, но то, что мы имеем в плане национального представительства, оно регламентируется и регулируется документами и положениями, которые выработаны на базе ООН в рамках постоянного форума по правам коренных народов. Это и декларация о правах коренных народов, и многочисленные резолюции. Поэтому такие встречи, такие площадки очень важны.
Я просто хочу обратить внимание на тот момент, что Украина на сегодняшний момент получила большое количество международных документов, которые осуждают оккупацию. 9 резолюций Генеральной Ассамблеи ООН, 5 резолюций так называемого Третьего комитета по правам человека, 20 резолюций ОБСЕ, 7 резолюций от 7 резолюций от ОБСЕ и 20 резолюций от парламентской ассамблеи, многочисленные решения НАТО, 4 позова и дела в международных судах. Главное, вот теперь вот этот массив, то есть вся нормативно-правовая база есть. Теперь вот это все необходимо использовать для того, чтобы приблизить оккупацию. Кстати, этот вопрос очень важен и в плане Крымской платформы, которая сейчас, вы знаете, формируется, продолжается работа, намечается саммит. Здесь важно не просто получить следующее какое-то заключение, резолюцию или документ. Вот сейчас речь идет о подписании хартии. Здесь важно предложить еще и международно-правовые пути, конкретный план действий, да, для реализации вопроса деоккупации. Насколько я понимаю, насколько я могу сделать выводы, следя за событиями, речь сейчас идет о формировании платформы и о привлечении стран к участию в платформе, потому что мы знаем, что этот процесс достаточно сложный, мы знаем и о шантажах и политическом буллинге со стороны Российской Федерации, и о том, чтобы эта платформа была реализована и стала действительно таким действенным инструментом. Бұл платформа чертевесінде менің білгеніме көре садыжы тышышларын әзірліге дегілде Қырым Татар Милли Межлисі де фаалиет алып бараве, сізде Қырым Татар Милли Межлисінде чешет елчілер или көрушесіз. Мен ялнышмасам бойада кечкен авта Малайзия елчісінен бойле бір Корышев откерілген. Доғрым, насыл бір нетижелері олды, не лаф етілді? Действительно была такая встреча, она состоялась 21 апреля, очень продуктивная, на мой взгляд, очень действенная. Но, во-первых, посол Малайзии он очень хорошо разбирается в крымской проблематике, в ситуации в Украине. В 2014 году, когда была принята резолюция о территориальной целостности Украины, которую назвали, кстати, победой украинской дипломатии, он находился в ООН и был заместителем главы миссии от Малайзии, поэтому он знает эту ситуацию. И его визит в Меджлис состоялся после того, как посол посетил административную границу в Чаплынке и Чонгаре, и на Каланчаке. То есть человек очень хорошо знает ситуацию и знает ее не, так сказать, не понаслышке. Что было им предложено? Он предложил подумать по поводу того, чтобы состоялся визит представителей Меджлиса в Малайзию, в ходе которого можно было бы более подробно рассказать о ситуации в Крыму и подумать, каким образом страна может помочь нам в решении нашего вопроса, в том числе и на международных различных площадках. Кроме того, было озвучено предложение по поводу того, чтобы 3 крымско-татарских студента обучались в Исламском университете в Малайзии, в Куала-Лумпуре, столице этой страны. И мы знаем, что это университет достаточно известный, он существует уже 3-й десяток, из более 140 стран мира там учатся студенты, поэтому я думаю, что это хороший такой старт. Сейчас задача заключается в том, чтобы сделать условия конкурса прозрачными, и чтобы все желающие могли принять участие. Ну и кроме того, мы говорили о том, чтобы продолжить работу в плане признания прав крымско-татарского народа, например, о признании геноцида, депортации актом геноцида крымско-татарского
народа и других нормативных актов. Ну и, конечно же, Крымская платформа. Приглашение они уже получили на уровне премьер-министра. Пока еще решение у них не принято, будут ли они участвовать. Но сам факт прибытия посла в Меджлис, его знание ситуации, оно очень обнадеживает и очень радует. Мына Қырым платформасына енді бірқач кересіз айтып кештіңіз. Менде бұл меселе трафында да бірқач суал берейжек едім. Ақат ендешімді біз көреміз чеші түрлі сағалардан Қырым платформасына мемлекетлерінің лидерлері вейләхри желп етілеве бір чоқылары енді андай іштірак етжеклеріні білдірді. Шарль Мишель де шу сырада кешкен авта білгенімізге көре платформаға қошылажағыны енді ачықлады. Мына Гайна ханым, платформаның анги бір нәтижелеріні сіз муафақиет деп белгілер едіңіз. Яғни насыл бір нәтижесі муафақиет olarak değerlendirilecek? Aslında pek ciddi bir sual, çünkü Aythanım gibi sadece bir karar ya da növbetteki bir müracaat elde etsek, siyasi pek yaşı yazılgan böyle güçlü bir karar elde etsek bu yeterli olmaz. Benimcesine bu platformanın konkret, hakiki ve böyle icra bir planı olmalıdır. Hangi ülke ne yapacak? Hangi ülke nasıl katılacak Kırım serbestliği meselesine? Bu sanksiya tarafından mı yaklaşacaklar, diplomatik tarafından mı yaklaşacaklar, yardımını yapacaklar mı? Herhangi bir şekilde her bir ülke katılabilir ve onların katkısı nasıl olacak? Ona bakmak gerek. Elbette bu kolay değil. Biz bilemiz her bir ülke uzun pozisyada, uzun düşüncelerge göre hareket ete ve kolay bu meselege katılmıyor. Sesim geliyor mu Gülsüm Hanım? Men sizni yaxshi eshitdim, çok güzel eshitdim. Mında biraz internet probleması var gibi. Yok, hiç güzel eshitdim. İştesiniz, pek yaxşı. Yani kolay bir mesele değil ama birinci növbette bizge bu memleketleri, bu ülkeleri celp etmek gerek, toplamak gerek ve ayrı ulusal sahasında, ulusal seviyesinde, halkara seviyesinde Kırım meselesine bakmak gerek. Malezya meselesine geldiğinde biz daha önce laf ettik, bu İslamik ülkelerin birleşmesi var ve anda Malezya aza, onun gibi ülkeleri yaklaşık 50 civarında ülke kırıyor bu birleşmesine ve onun gibi ülkelerin katılımı ve yardımı pek mühimdir. Ve tek onlar değil, Batı dünyası, diğer memleketler eğer katılıp konkret bir şekilde Kırım serbestliğine adım atsalar, kol tutsalar yaxşı olur dep sayamın. Çünkü sadece karar olsa o yeterli değil. Belki ilk adım olarak yaxşı olur da ama sonra bu yeterli olmaz. Evet, mına Kırım platforması onun işleri ve ilahri kabul etilgen keçenleri Kırım kaytarılығы stratегиясына кірмекте. Мен eminim siz de okuğandırsınız bu stratегияны, incelegendirsiniz. Hatta begендiniz mi Gayna Hanım? Bu strateji mecliste bakıldı. Şöyle bir şekilde bakıldı. Elbette biz meclis azaları olarak bu meseleye katılmadık, bu işlerge katılmadık. Mecliste anda yer algan meclis temsilcileri, Kırım Tatar temsilcileri Mustafa Ağa Cemilov ve Rifat Ağa Çubarov. Anda bizim dikkatimizni çeken bir nokta vardı. Hiçbir yerde maalesef Kırım Tatarlar asıllık halk olarak, kökenli halk olarak geçmiyorlar. Ben bilesem stratejiyanın en zayıf noktası budur. Yani Kırım'ın geleceği ne olacak? Kırım deokupasiya, serbest olgan son, onun siyasi statusu, onun geleceği, onun çalışma siyasi sistemi nasıl olacak? Anda o stratejiyada bu meseleler bakılmay. Mecliste biz bunu baktık.
Özaramızda o tekliflerini toparlayıp yazıp berdik. Her yerge Kırım Tatar halkını, kökenli halk olarak ve ilerideki Kırım özerkliğini kurmak gerek deyip böyle tekliflerini berdik. Ama bilirsiniz afsus ki bunlar stratejiye kırmadı. Ve bir şey daha etmek isteyeyim. Bu tür dokumentler onlar pek mühim. Bu tür dokumentler onlar ramkavı, deklarasya şeklinde kabul edildi. Demek ki yeşil ışık verili. Ondan sonra çalışmalar, ondan sonra işler pek mühim. Stratejiyen sonra plan D, yani bu icra planı alıp varıla ve bu planı nasıl olacak? Anda konkret adımlar nasıl olacak? Ne gibi işler, ne gibi çalışmalar yapılacak? Ona bakmak gerek. Benim bilgenime göre yaklaşık 3 ay içinde bu dokumentini hazırlamak gerek ve anda endi böyle konkret bir şekilde bu meselelerge bakılacak dep düşünüyorum. Yani bu kabul edilen stratejiyanın icra vesikasında bazı bir maddelerde Kırım Tatarlarının aklarını yerine getiruf degen böyle bir ilaveler koşulabilir mi? Bu ilavelerinin koşulması için bir faaliyet şimdi alıp barıla mı sizin bilgeniniz? Benim umudum var kırsetilir. Umudum var kırsetilir çünkü her yerde, her imkanda, her seviyede, sahasında, konuşuldu. Biz bunu mutlaka ve mutlaka aytamız. Bilirsiniz bizde RNBO başıyla konuşup oldu. Ondan sonra gerekli seviyelerge biz bunu ulaştıramız. Şimdi nasıl kırsetilecek o da açık sual. Ama ben bilesem mutlaka bir şekilde meclis bunu ulaştırır. Şimdi yaxşı böyle şeyler beklenili. Yani ben bilmiyorum bunu açıklamak gerekli mi, gereksiz mi şimdilik? Belki May ayında biz onu duyacağız. Yani ben neden bahsettim? Kırım Tatar halkının hakları hakkında sözünü yürüttim ve bazı kanunların kabul edilmesi beklenili. Ya, ben anladım. Ya, bu zaten açıklangan bir şeydi. Tamır halk kanununun kabul edilmesi açıklangan. Emre Fatagay, Mustafa'ga bunu diyenlarımız da ayttılar. Yani bu üç kanundan biraz ayırıp bundan evvel biz sadece bu triada dep aytılırdı. Üç kanun demek bu üç kanundan şimdi tamır halklar ile kanununu ayırıp ayrı bir şekilde onun kabul edilmesi ihtimali var, doğru mu? Evet, bu 18 Mayıs arifesinde bu kanun taslak olarak, proyekt olarak Rada'ga körсетilecek, parlamentoga körсетilecek ve anda bakılacak böyle bir beklenti var. Onun ardından da avtonomiya meselesi, özerklik meselesi bakılacak dep söylenili. Ama şimdilik ilk adım olarak bu tamırlı halklar için kabul edilen kanun mühimdir. Bunda bilirsiniz farklı yaklaşımlar var. Bazıları aytalar mutlaka üçünü birden yapmak gerek. Bazıları deyler adım adım gideyik. Yani madem bizge özerklik avtonomiyasını vermeyler bunu kabul edeyik. Bu kanun da pek mühim çünkü anda hem tamırlı halkların hakları yazıla. Ayrıca Kırım Tatar Milli Meclisi ve kurultayı bir devlet organı kabul edildi ve ilerideki işler için biraz sahası açıla, işler daha kolaylaştırıla. Onun için bunu birinci bir adım olarak koruyup ondan sonra bakayık. Ama stratejiyada aytkanım gibi yani bizim isteklerimiz stratejiye körsetilmedi. Bu her yerde aytıldı. Umarım endi icra planına bir şekilde bir madde olarak körсетilir. Yani katinde eğer misali olarak tamır halklar ile kanun kabul edilse bu kanun esasında endi diğer meselelerimizin çözülmesine de böyle umutlar peyda ola. Gani Hanım açıklanız bizim için lütfen. Bana tamır halklar kanunu eğer kabul edilse bu bizlerge nasıl imkanlarını bağışlay? Biz endi bu vesikanen bu kanunu ne yapabiliriz? Yani birinci növbette bizim temsil organlarımız endi resmi statusunu alırlar. Elbette siz aytarsınız 2014 senesinde Ukrayna Meclisi'ni tanıdı ve körсетti fakat
Bilesiniz bir постанова ile bir parlamentonun bir kararıyla meclis alındı. Endi bu kanun olacak ve kanun ardında gerekli adımlar atılacak. Ondan sonra Kırım Tatar halkının kurultay yani bir meclis toplaşıv olarak o'zin statusunu da ala ve men bilesem bu da pek mühim bir mesele. Bunun ardından yani gerekli işlemler bizim çeşitli halklarımızda mesela dil bakımından, tahsil, eğitim bakımından, ondan sonra uzun kültürünü pekiştirmeye alıp varmaya bakımından gerekli böyle şeyler var. Endi bunlar sadece istekler ya da konuşmalar değil. Endi resmi bir şekilde kabul olacak ve ilerideki işler için yani bir temel, bir platforma olacaktır. Umut etemiz, қайтенде айтқаныңыз ki bu olsun inşallah. Çok sağ olunuz Gayna Hanım bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniz ve kıymetli fikirlerini ifade etkeniz için. Gayna Yüksel, Kırım Tatar Milli Meclis azası bizle canlı bağda edi saygılı arkadaşlar. Men ise yayınımızına devam ederek endi şimdi siyaset şınasını bağlanmağa planlaştıramız. Onun bugün Ukrayna'nın informasyon cedvelinde yüz bergen sonki haberlerini de muzakere edecekmiz ve bu muzakere etkenimiz haberler çerçevesinde Ukrayna'nın istikbali yüz verecek hadiseler, Kırım'ın istikbali ve ilahri degen sualler de koterilecek ve men de bir kere sizlerge hatırlatam. Stüdyamızda telefon bağları çalışa, ekranlarınızga rejissörlarıma telefon numaralarını takdim ete 073 419 41 58 Viber vasıtasıyla stüdyamızga telefon açmağa imkanınız var ya da bizim Skype adresimizge qoşulabilirsiniz. atr.tv bizim Skype adresimiz. Video vasıtasıyla stüdyamızga telefon açınız, yayınımızga qoşulunuz. Men ise Rus tiline geçeyim. Мы продолжаем информационно-аналитическую программу «Бугунь» и переходим к обсуждению важных новостей сегодняшней повестки дня. Президент Владимир Зеленский говорит, что Украина приветствует отвод российских войск от границ Украины и благодарит международных партнеров за поддержку. Об этом он сообщил на своей странице Твиттера. Предлагаю его послушать. Зменшення чисельності військ на нашому кордоні пропорційно знижує напругу. Україна завжди на поготові, але вітає будь-які кроки зі зменшення військової присутності і деескалації ситуації на Донбасі. Україна прагне миру. Дякую міжнародним партнерам за підтримку. Украина призвала всех международных партнеров продолжать внимательно следить за ситуацией и принимать действенные меры по сдерживанию России после объявления Минобороны РФ об отводе войск. Об этом сообщил глава внешнеполитического украинского ведомства Дмитрий Кулеба. Якщо Росія дійсно відведе від кордону з Україною величезні військові сили, які вона туди стягнула, це послабить напруженість. Однак ми маємо пам'ятати, що сам цей крок не зупиняє ані ескалацію, ані конфлікт в цілому. НАТО продолжит сохранять бдительность и отслеживать ситуацию. Об этом заявил представитель Альянса в комментарии Reuters. Будь-які кроки щодо деескалації з боку Росії важливі і давно назріли. НАТО зберігає пильність, і ми продовжимо уважно стежити за невиправданим нарощуванням російської військової потужності в Україні і навколо неї. Політолог-міжнародник Дмитро Левось зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитро, вітаю вас, салям алейкум. Да, доброго вечера. Доброго вечера. Пане Дмитро, отвод российских войск от границ Украины свидетельствует ли о деэскалации конфликта? Ну, звісно, що ні. Я гадаю, що абсолютно не свідчить. Це, так би мовити, певна передишка. Да? Війна не закінчується. Заяви Путіна, які він зробив з приводу там звернення до нього президента Зеленського, свідчить про те, що стратегічна мета залишається та сама, і безпосередньо там цілі, які вони переслідують наразі, а саме там всадити Україну за стіл переговорів безпосередньо з
так званими ДНР, ЛНР, тобто з російськими проксі-силами, залишається, да, тобто це ж було заявлено про це, і отже, нічого такого не сталося. Ескалація можлива в будь-яку мить. Да? Бо чому? Тому що, ну, по-перше, вже є відомості певні, що відводиться, наприклад, особовий склад, а частина техніки залишається. Більше того, мова ж не йде там про виведення російських військ з окупованих територій, з Криму і з Донбасу, да, там ті, які є, а тут якісь певні заяви, да, не більше про це, не більше за це, да, йдеться. Тому я би тут не став говорити. Стратегически, да, цель, в принципе, остается та же, и это всем понятно. А как же тактически? Ведь последние 2-3-4 недели мы наблюдали реальную эскалацию и стягивание российских войск, массовое стягивание российских войск к границам Украины. И многие говорили, что это все было проделано с целью демонстрации силы и вынуждения Украины пойти на какие-то компромиссные действия. Другие же говорили, что нет, Россия действительно готовится к полномасштабному вторжению в Украину. Вот что об этом, что это говорит, о чем это говорит, как вы думаете, тактически, что это означает? Ну, я гадаю, що тут немає ніякого парадоксу в тому, що одна і друга заява там є вірними. Да? Чому? Тому що так, в такий спосіб, от, в такої ескалації, такі залякування, так, дійсно є мета добитися там незастосуванням безпосередньо військової сили, поступок з боку України. Да, то це однозначно. Да, ну, тут я не знаю, чомусь є популярним там трактати китайських мудреців там на кшталт Суньцзи, які говорять, да, про те, що якщо ти там переміг ворога, тільки там залякавши його, там, ну, якісь такі там речі. Це, ну, в принципі, це аксіома. Так, це один момент. Другий момент. В 2014 році Російська Федерація, окупувавши Крим і потім вводивши свої війська на Донбас, вона довела те, що не можна вірити будь-яким заявам. Те, що вона здатна до безпосереднього застосування сили, причому навіть там, де її там ловили безпосередньо за її брудні лапи, як, наприклад, було 29 серпня 2014 року, коли потрапляли в полон її військові, 24 серпня, коли потрапляли, ну, ціле відділення, да, штатне відділення десантників на територію України, там на 40 чи скільки кілометрів в глибину нашої території, коли потрапляли їхні спецпризначенці, які в 2015 році весною, навіть тоді вони продовжували потім це все заперечувати. Або під час окупації Криму згадаємо заяви президента Російської Федерації Путіна, який спочатку казав, да, це самооборона Криму, потім почав розказувати, так, це були наші люди, да, там, тобто, тому будь-які там, це абсолютно брехливе утворення, якому не можна в ніякий спосіб вірити. Тому звичайно, що в будь-якому разі мета застосувати війська тоді, якщо вони вважатимуть, що це не призведе до там якихось для них катастрофічних втрат або є вдалий момент, вони можуть. І я не думаю, що тут мова зараз іде там про повномасштабну війну, але для досягнення безпосередньо там таких цілей, як, ну, поки що, да, лякають там можливістю застосування військ. Якщо вважатимуть, що там якесь обмеження застосування військ задля того, аби там нанести втрати Україні і цим самим таке ж внести сум'ятицю до керівництва України, до настрою народу, який, щоб він українського, що він буде нездатний там опиратися і буде тиснути на керівництво задля там того, аби там закінчити війну. Якщо вони вважатимуть, що це застосування там певним чином обмежене призведе до цієї мети, то, звичайно, вони це зроблять. Так само, як вони можуть це зробити і задля досягнення якихось обмежених цілей. Да? Наприклад, встановити
контроль повністю над Донецькою, Луганською областей, оскільки у них по їхніх документах вважається, що територія ДНР та ЛНР по тих законах, так званих, яких вони приймають, це територія, повністю територія там Донецької, Луганської областей. Так само, як і провести там обмежену операцію задля того, аби викликати там повстання, там зрозуміло, що там проросійське, і встановити контроль на півдні над Північно-Кримським каналом і отримати воду в Крим. Якщо це не вдасться шантажем і раптом вони побачать, що реакція світового співтовариства не є там радикальною, і раптом їм здасться, що керівництво України не здатне буде реагувати жорстко. Тому ці речі абсолютно можливі. Так само, як можливі і обстріли з території Російської Федерації. Більше того, я гадаю, що ми ще не одну подібну ескалацію побачимо, так само, як і, на жаль, і в тому числі до самого такого безпосередньо до бойових зіткнень. Тобто це війна не закінчилася. Ряд аналитиков говорят о том, что отвод российских войск напрямую зависит от внешнего давления на Россию и консолидации международной коалиции в поддержку Украины, которую мы наблюдали очень активно последний месяц. Вы согласны? Так, звичайно, я думаю, що тут, в першу чергу, це залежить також і від готовності України до опору. І до того, що і керівництво там України, і безпосередньо українське військо, вони здатні нанести там в такі втрати, що ця операція там не є вигідною. Але от успіх на дипломатичному фронті, підтримка з боку Заходу, підтримка з боку Сполучених Штатів Америки, навіть там в конкретних речах, і не лише там на дипломатичному фронті, а і там щодо там постачання зброї, можливості створення безпілотної зони, можливості підтримки з повітря України такому, тобто обмеженому в військовому втручанні у разі повномасштабного конфлікту, так це також впливає на здатність Російської Федерації до агресії. І ці речі, які ми там зараз бачимо, ми, знаєте, часто густо розглядаємо все чомусь там відірвано. Є військове загострення, а насправді ж це така велика гра, велике протистояння. І тому оці висилки російських дипломатів, які відбуваються із Чехії, потім Словаччини, зараз приєдналися, до речі, країни Балтії, які теж заявили про те, що на підтримку Чехії це може бути зроблено. Це до цього ще Польща була. Так, і Польща, да. Це все ті чинники, які роблять пана Путіна і його оточення невпевненими. Тобто тут треба... Це те, що тисне на нього, Тут и складывается, тут и появляется такое ощущение, что Россия уже примирилась с санкциями, она примирилась с разрывом отношений с западным миром и как бы уже готова опустить железный занавес и идти ва-банк, и уже не хочет играть в вот эти игры с ПАСЕ, международное право и так далее. Или же нет все-таки? Я гадаю, що насправді не зовсім так. Тут це якраз, знаєте, якраз поведінка Російської Федерації, яка кричить про це, що там знаєте, не трогайте мене, я психований, воно приблизно як такий гопник такого плану. Насправді нічого подібного. Російська еліта і Російська Федерація взагалом, вона все ж таки дуже інтегрована на Захід. Ми насправді давайте згадаємо навіть там пізній Радянський Союз, який був дуже сильно інтегрований, який з 50-х, 60-х років купував збіжжя в Канаді, в Сполучених Штатів, який залежав критично від продажі енергоресурсів на Захід. Російська Федерація залежить ще більше. Більше того, вони цими там чисельними цими зв'язками просто приросли туди, родини їхні там.
рахунки в банках їхніх там, да, всі. Тобто, тому ці речі, вони, вони, знаєте, вони, як на мене, от саме такі достатньо показові. Ах, якщо не будете з нами рахуватися, ми тут опустимо там залізну завісу. Да. Ах, якщо не будете з нами рахуватися, ми тут нападемо на Україну. Насправді, не зовсім так. Інша річ, що багато людей на Заході, які приймають рішення, в тому числі, вони не зовсім розуміють оцю природу Російської Федерації, от руського міра, да, самого як по собі. Деякі, хтось просто відверто куплений. Да. Чому? Тому що ці нафтові гроші, газові гроші, вони такі. Да. Тобто і є досвід цієї корупції. Хтось просто, да, там живе в цьому такому, ах, там, серпанку, ах, великая русская культура, ах, загадочная русская душа. Хорошо, а в какую категорию входит канцлер Германии Ангела Меркель, которая, выступая на очередной весенней сессии Парламентской ассамблеи Совета Европы, сказала: да, мы осуждаем агрессивные действия России и требуем немедленно отвести войска с границ Украины, но Северный поток нужно достроить. Тут треба все ж таки знати трохи більше. Да? Не можу. Я думаю, тут є ще і третя категорія. Да? Тут, я думаю, що у неї якраз ілюзії немає. І є просто only business, там, just business, все. От така категорія також є. І Реалполітик. Добре бути добрим, да, там, за рахунок когось. Да? Тобто, от вони, так, ми можемо засуджувати, але є свої інтереси. І, до речі, навіть от як із випадку з Німеччиною, тут ситуація така, що оця залежність від постачання російського газу, да, це, в принципі, наслідки прорахунків стратегічних в енергетичній сфері, яка була в Німеччині. І ми, звичайно, да, ми є євроорієнтованими, і, звичайно, це наш цивілізаційний вибір, який є вірним, але не варто думати, що там не робиться цих помилок. Тобто, от, були прорахунки в енергетичній політиці. Більше того, зараз, оскільки тут не все залежить, да, там, від безпосередньо там, політичного класу, є небажання тепер зараз ці прорахунки якось там їх вирішувати. Да? Тобто, тому тут, я думаю, тут саме от є ще така третя категорія, да, там, яка ховається за цим таким, да, там, прагматизмом, який насправді є наслідком або там певного політичного інфантилізму, або небажанням зайняти принципову позицію там, де її треба займати, оскільки це вибачте, принципи західної цивілізації, в тому числі от цей, крім прагматизму, ще й служіння певним ідеалам, як демократії та гуманізму. Вот мы с вами затронули «Северный поток-2». Как вы думаете, все же «Северный поток» достроят? Так, Или же администрация Байдена может ввести еще более серьезные санкции? Дуже подібно на це. Чому? Тому що, наприклад, по-перше, все ж таки, ми якось уже з цього приводу говорили, все ж таки Північний потік – це певним чином уже історія неуспіху Російської Федерації. Це певним чином уже історія поразки. Даже якщо достроять? Так, він його добудують. Він мав бути відкритий, коли ми там пам'ятаємо, у 2019 році. Да. Він вже мав почати працювати. Скільки було заяв? Тобто 2 роки, як ця історія вже не працює. 2 роки на це як це простої, і 2 роки оцих всіх таких цікавих історій. Це величезних економічних втрат Російської Федерації, величезних оцих пошуків, як би обійти ці санкції, тут іміджевих втрат. Але я, знаєте, от чому переконаний був? Я, наприклад, ніколи і не сумнівався щодо Кримського мосту, що вони його побудують. Та? От, незважаючи ні на що, чого, тому що є це от той ірраціоналізм, який є в самої природі руського міра. От этого, да? Тобто є мета, є іміджевий проєкт, він буде економічно невигідний, він буде
тут там які завгодно, але вони його будуть робити там. І тут саме та ситуація, тим більше, що тут все ж таки для того, аби якось там є вже залежність економічна, що його треба відбивати, тому тут вони зроблять для цього всі будь-які зусилля. Інший момент. Я думаю, що так, якщо там з огляду на деякі такі непрямі там якісь там вказівочки, які є, то все ж таки, скоріш за все, адміністрація Байдена погоджується з тим, що він буде, але те, що це момент для збереження там певного тиску і впровадження санкцій на тих, хто його там побудує, тут питання того, наскільки він працюватиме у подальшому і наскільки це сама по собі цей чинник, який з'явиться, як у вигляді цього Північного потоку-2, він впливатиме далі на Європу. Тому що от і на цьому тлі є позиція Польщі, є позиція Балтійських країн, які показали, як треба це зробити. І тому тут просто може статися так, що достатньо скоро він буде вже і непотрібним. Тому тут дуже, дуже цікавий момент. Це вже так, знаєте, із глобальних таких якихось прогнозів. Я думаю, що про це має сенс говорити з тими людьми, які в цьому орієнтуються. Наприклад, от як пан Михайло Гончар, я думаю, що він може сказати з цього приводу набагато більше. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Чохсагл, у нас політолог-міжнародник Дмитро Левусь був з нами на прямому зв'язку. А я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. А далее в этой студии в программе «Прайм» вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев. Всем хороших выходных. Коршкенч.